Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 14 серпня 2024 року було опубліковано результати нового соціологічного опитування щодо рейтингових позицій республіканця Тіма Шіхі та сенатора від штату Огайо, демократа Джона Тестера, які боротимуться за місце до сенату від відповідного штату. За результатами дослідження American Pulse Research and Poll, Шіхі випереджає Тестера на 6%. Республіканського кандидата до сенату підтримують майже 51% респондентів, демократичного кандидата підтримують майже 45%. І це велика перевага Шіхі над Тестером. Рейтинги сприйняття кандидатів. Шіхі майже 50%, Тестер майже 45%. Тобто тут розрив у 5%. І це є велика проблема для Тестера. 50,6% респондентів зазначили, що Шіхі краще впорається з питанням економіки та інфляції. 42,1% зазначили, що Тестер краще впорається з цими питаннями. 56,2% респондентів зазначили, що Шіхі краще впорається з питанням імміграції. І лише 39% респондентів зазначили, що з цим краще впорається Тестер. А нагадую, що питання економіки, інфляції та імміграції є одними з основних в межах цих виборів. Далі, 45,3% респондентів зазначили, що Шіхі краще впорається з питаннями абортів, тоді як майже 43% сказали, що Тестер краще впорається з цим питанням, і багато зазначили аналітики в Америці, що це дивно, що кандидат від республіканської партії отримав вище схвалення в питаннях абортів, ніж демократичний кандидат. Але потрібно, знову ж таки, зазначити, що Монтана, вона все ж таки більше такого республіканського спрямування, тому, власне, виборці, які там знаходяться, вони більш дослухаються до позицій республіканської партії щодо питання абортів. Тому, власне, це ми спостерігаємо в результатах цього дослідження. Відповідне опитування проводилось у період з 10 по 12 серпня. Було опитано 538 зареєстрованих виборців в штаті Монтана. Похибка складає 4,2%. За зведеними опитуваннями у видання The Hill, Шіхі має 49,8% підтримки. Тестер 45%. Тобто тут теж ми спостерігаємо розрив між республіканцем та демократом, який складає майже 5%. Тепер пояснюю, чому я вирішив проговорити результати цього дослідження і чому Монтана така важлива в контексті виборів до Сенату Сполучених Штатів Америки. Причина наступна. Монтана може стати ключовим штатом у визначенні партії, яка контролюватиме Сенат. Демократи з високою ймовірністю втратять контроль над Сенатом, якщо програють вибори у Монтані. Тому що республіканцям потрібно буде здобути 13 місць для контролю над Сенатом або ж 12 місць, якщо буде перемога Дональда Трампа. Тобто в них тоді вийде 50 сенаторів плюс один віце-президент. Це перевага на користь республіканців. Демократам потрібно здобути 23 місця для контролю Сенату або 22 місця за умови перемоги Камали Гарріс. Тобто та сама формула буде 50 демократів плюс один віце-президент. За цих двох умов їм потрібно або перемогти в штаті Монтана,
або перевернути якийсь один червоний штат. І це надзвичайно важке завдання для демократичної партії. Тому, власне, у подальшому буде концентруватись увага на штаті Монтана. Штат Огайо також не потрібно скидувати з рахунків по тій причині, що, незважаючи, що станом на зараз демократ випереджає республіканця там майже на 5%, але Джей Ді Венс, він родом з Огайо, так, і відповідно республіканці будуть докладати великі зусилля, щоб і республіканський кандидат до Сенату переміг в штаті Огайо. Тоді у республіканців буде ще більший розрив. Тому, власне, на Огайо і на Монтану буде велика увага концентруватися. Власне, далі будемо спостерігати за цими соціологічними дослідженнями і показниками, які демонструватимуть кандидати до Сенату, тому що, нагадую, окрім президентської гонки, ведеться боротьба за контроль в Палаті представників і за контроль в Сенаті. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!